Чому в Індії не вистачає питної води? Як у Сполучених Штатах вибирали найпотворнішого собаку? Та чому на Гаваях трапилася авіакатастрофа? Про це та інше далі в нашому огляді. 11 людей загинули внаслідок авіакатастрофи на Гаваях. Сталася вона поблизу аеропорту. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. Повітряне судно вирушило на парашутну екскурсію. За декілька хвилин після злету в літаку спалахнув двигун. Пілоти втратили над машиною контроль. Усі, хто був на борту, загинули. На місці інциденту працюють підрозділи пожежного департаменту штату і слідчі. Вони з'ясовують причини аварії. У Камбоджі обвалилася багатоповерхівка. Загинуло щонайменше 18 людей. Інцидент трапився в південному регіоні країни. Будинок не був заселений, його тільки зводили. Більшість загиблих – будівельники з Китаю. На місце прибули бригади медиків і рятувальники. Вони розбирають завали, під якими ще можуть бути люди. Як повідомляє пожежний департамент, обвал міг статися через порушення техніки безпеки. В індійському Ченнаї нестача питної води. У 6-му за величиною місті в країні з середини травня тримається аномальна спека. 4 водоканали, які постачали туди воду, пересохли. Місцева влада почала доправляти воду в каністрах. Закрила навчальні заклади та дитсадки. Людям не рекомендують перебувати на вулиці. Метеорологічні служби країни попереджають, засуха може призвести до цілковитого висихання підземних річок уже до 2020 року. Страшенно красиві. У Сполучених Штатах відбувся конкурс на звання найпотворнішого собаки. За незвичний титул боролися 12 чотирилапих. Усі вони – вихованці притулків для тварин. Господарі учасників по одному виходили на сцену і демонстрували свого улюбленця. Цього року переможцем став пес породи Чихуахуа. Він має деформовану морду та проблеми із зором. Переможцям вручили сертифікат на 1500 доларів. Конкурс проводять не вперше. Організатори розповідають, це спосіб показати, що навіть такі тварини заслуговують на любов і турботу.